Позов подавався у вересні 2023 року, коли «Енергоатом» мав статус державного підприємства. З грудня 2023-го – це акціонерне товариство. Через вимкнення світла судове засідання відбувалося у трьох різних залах і тривало майже весь робочий день. В якості третьої сторони до справи залучені Кабінет міністрів України, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, Міністерство культури, Державна екологічна інспекція, Миколаївська облдержадміністрація, облрада та обласна прокуратура. Залучення цих структур представник позивачки, адвокат Олександр Прутян, пояснив тим, що дані державні та правоохоронні органи могли протидіяти діяльності «Енергоатому», але не робили цього. З усіх перелічених взяли участь у засіданні онлайн представники Кабміну та Мінкульту, у залі була представниця прокуратури. А я завчасно дав вказівку переповідомити і сьогодні зробити все можливе і неможливе, щоб відбулося довгоочікуване судове засідання. Перше судове засідання – це сьогодні, після підготовки. На що мене повідомили, що всі повідомлені і мали бути, але є те, що є. Попри відсутність кількох учасників, суд вирішив продовжити розгляд справи. Сторона позивачки стверджує, що «Енергоатом» не мав дозволу у вигляді висновку державної екологічної експертизи на добудову Ташлийської ГАЕС і підняття рівня води в Олександрівському водосховищі з 8 до 16 метрів, що призвело до затоплення пам'яток історії та культури. Позивачка Інна Тимченко розповіла, що є екологом за фахом, кандидаткою технічних наук і багато років займається дослідженням стану річки Південний Буг та прилеглої території. Її батьки родом з Арбузинки, і їй дуже близька ця земля і ця річка. В рамках своїх досліджень я дізнавалася багато фактів негативних наслідків діяльності з будівництва водосховища. Можу сказати про те, що загалом будівництво руслого водосховища, яке на степовій території півдня України, маловодного регіону, це є в будь-якому разі неприпустимим. Які наслідки, які ми зараз бачимо, це наслідки також були передбачені і в ті роки. Тому єдиним виходом для себе я бачила лише звернення до суду. Представник Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» Андрій Кравченко заявив, що сторона відповідача позов не визнає повністю. Територія площею 27,7 гектара, яка вказана у позові як земля природно-заповідного фонду, за словами відповідача, не входить до складу Національного природного парку «Буський Гард». А територія регіонального ландшафтного парку «Гранітно-степове Побужжя», говорить представник «Енергоатому», досі не відведена у натурі на місцевості. Андрій Кравченко також звернув увагу суду на те, які будуть наслідки у випадку задоволення позовної заяви. Законопланової діяльності унеможливить виконання добудови Ташлийської ГАЕС, що в свою чергу не дозволить збільшити маневрену потужність та обсяги виробництва електроенергії, зменшить стійкість та надійність роботи об'єднаної енергетичної системи в критичній ситуації, в умовах, коли діями противника, на даний час агресія Російської Федерації, унеможливила роботу частини теплової та гідрогенерації в цілому по країні. В нинішній час війни загострилася потреба в швидкодіючих маневрених потужностях. Сторони процесу змогли поставити запитання одне одному. Чи є у НАК «Енергоатом» екологічна експертиза, яка дозволяла підняття рівня Олександрівського водосховища до 16 метрів, висновок з екологічної експертизи, та будівництва першого тире третього гідроагрегату, чи висновок з оцінки впливу на довкілля? У 98-му році було отримано висновок Укрінрестекспертизи, в складі якої була також екологічна експертна оцінка в частині дозволу добудови Ташлийської ГРС та підняття рівня до відмітки аж 27 метрів. Згідно з нормами про оцінку закону України про оцінку впливу на довкілля, висновки, які були надані раніше, не втрачають свою чинність, є діючими і на підставі них можна завершувати добудову Ташлийської ГАЕС. На запитання Інни Тимченко щодо дати чи номеру вищевказаної експертизи Андрій Кравченко не зміг відповісти. Сторона позивачки викликала свідків. Кандидатка технічних наук, екологиня Діана Кресінська, розповіла про дослідження води у Південному Бузі з 2020 по 2022 рік, метою якого було визначення того, як впливає експлуатація річки енергетичним комплексом на її стан. Аналізуючи невигадані матеріали, аналізуючи наші дослідження, аналізуючи інформаційні джерела, які ми використовували для теоретичного базису нашого дослідження, що в майбутні 15-20 років річку Південний Буг нижче греблі Олександрівського водосховища чекає повна деградація.
Також свідком від сторони позивачки виступив житель Первомайського району, краєзнавець Василь Селявін. Центр Богардової Поланки – це острів Гардовий. Це доведено. Сучасна назва його Клепани. Зараз він частково підтоплений. Хвостовою частиною водосховку. Я був на острові в неділю, то він навіть більше підтоплений. Зараз є в мене в телефоні там відео, чим мав би бути, тому що дерева підтоплені, там, де мало бути сухо, дерева підтоплені на пів метра. Наступне засідання суддя Олександр Савін призначив на 12 серпня. Сторони, що не з'явилися та не повідомили про причини неявки, запросять повторно. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.